Защищенность студентов превыше всего. Заместитель министра образования и науки Украины Игорь Горбарук вместе с коллегами из министерства и президентом Одесской академии Сергеем Киваловым проинспектировал одно из общежитий вуза на предмет пожарной безопасности. Представитель министерства осмотрел комнаты студентов, убедился, что коридоры оснащены планами эвакуации и правилами поведения при чрезвычайной ситуации. Напомним, на позапрошлой неделе в одной из комнат студобщежития произошло возгорание. Благодаря подготовительной работе с учащимися эвакуация заняла считанные минуты. Никто из более чем 200 студентов не пострадал. Насправді ситуація полягає в тому, що безпека здобувачів освіти – це першочергове завдання керівництва любого вузу. І ми побачили по ситуації, яка сталася нещодавно в цьому гуртожитку, про те, що пожежна безпека в Одеській юридичній академії знаходиться на найвищому рівні. Тобто фактично ті два хлопці, яких ми вчора з вами разом нагороджували, вони забезпечили саме головне, вони забезпечили цей першочерговий період, коли потрібно було локалізувати вогнище. А вже потім вже під'єдналися колеги з ДСНС, наші пожежники, які вже повністю завершували гасіння. Накануне в день 23-летия Одесской юракадемии Игорь Горбарук наградил студентов вуза Глеба Кубрака и Алексея Могу грамотой Министерства образования и науки за проявленное мужество и оперативность в борьбе с пожаром. В первые минуты возгорания староста общежития Глеб Кубрак, размотав пожарный рукав, начал тушить пожар. Эти действия помогли не допустить дальнейшего распространения огня на соседние комнаты и коридоры. Те, що завжди відрізняє юридичну академію, це сила духа. Сила духа, починаючи від очільника академії, професорсько-викладацького складу, кожного студента, які працюють і роблять все для того, щоб академія процвітала і щоб вона була кращим юридичним вузом країни. А дійсно хочу просто під цю тезу силу духу нагородити грамотами, подяками Міністерства освіти і науки України Кубрака Гліба Олеговича і Мозу Олексія Олеговича. Просто насправді хочу сказати, що це герої нашого часу, це герої, які не боялися втратити здоров'я, можливо, життя, вони рятували свій вуз і вони достойні ваших самих бурхливих оплесків. Общежитие на Академической 30 было отстроено из руин. Сегодня это современное студенческое общежитие, которое принимает участие в реализации программы «Зеленый университет». На крыше здания установлены солнечные коллекторы. Коли відвідував кімнати гуртожитку, чомусь згадав власні студентські роки, коли ми, молоді хлопці, там жили в кімнаті, яка була розрахована на три особи, але нас там жило п'ятеро. Тобто фактично навіть не було місця ліжка від ліжка, де пройти, тобто фактично були такі достатньо спартанські умови. І коли я бачу окремі фактично номери, розраховані на дві особи, коли ми бачимо санвузол в цьому блоці і так інше, дуже гарно оформлене і всередині, і ми розуміємо просто, які титанічні зусилля були спрямовані керівництвом юридичної академії на те, щоб відновити це приміщення. Тому можу побажати тільки одне. Хлопці, дівчата, студенти, вчіться, здобувайте звання і будьте наслідувачами гарних традицій, яких започаткувало ваше керівництво. Я дуже шаную керівництво Одеської юридичної академії. З величезною повагою до Сергія Васильовича Ківалова, як до справжнього господаря, як кажуть в Україні, до справжньої газди, який опікується життям і побутом, і навчальним процесом студентів. Общежитие является вторым домом для юношей и девушек, которые приехали учиться в Одессу со всех уголков страны. А таких в Одесской юридической академии более 95%.